Операція триває вже третю добу. Працюємо цілодобово. Те, що ви зараз бачите, то завал був по 10-й включительному поверху. Це епіцентр подій, там, де прилетіла ракета. На момент до 7-го поверху все розчищено. За допомогою рятувального обладнання верхолазного саме використовують мотузки. На мотузках спускаються до плит, які зависли, і їх знешкоджують, відрізають. Третю добу ми тут працюємо з перервами, дали трошки відпочити, і далі ми готові працювати. Нічний час, темно, складно було працювати. У нас є освітлювальна техніка, але через дим вона не вдавалася, достатньо освітлювати. Дуже велика кількість аварійних конструкцій. Так як ми проводимо пошук безвісти зниклих, нам потрібно добратися, розчищати певні ділянки. Ми працюємо позмінно, так як ми не може працювати одночасно велика кількість людей. Дуже тяжко фізично працювати, емоційно. Емоційно психічний стан задовільний, готові допомагати всім, хто цього з людей потребує. Надіємося на те, що наш ворог більше сюди до нас не зайде і не буде обстрілювати наші українські міста.